вони, вони сказали, що головне розгромити націоналістичні батальйони, це все. Більше ми нічого не потребуємо. Ну, тобто, довзяти остаточно Маріуполь. Але президент України сьогодні сказав, що якщо загинуть захисники Маріуполя, Україна виходить з перемоги. Тобто будемо добивати, просто нищити, поки останні покидів не загинуть тут на нашій землі, з їх боку. А це зовсім інша справа. Це Україна диктує умови вже. І їм нема чого відповісти. У них криза і катастрофа політична страшна. Вони не знають, як виходити з цієї ситуації насамперед на внутрішньому ринку. І це перемога України, насправді.